В ефірі слов'янська християнська радіопередача «Сіяч». Вітаємо вас, шановні радіослухачі. Спросить Бог тебе, спросить Бог тебе за твої поля, за твої поля. Як трудиться ти на них. Нёс ли свет Христа? И замкнул уста, жил лишь только для себя. Пойдем, пойдем расскажем о любви Божией людям. Сьогоднішню радіопередачу я хотів би назвати «Вірність Богу за різних обставин життя». Щось подібне ми з вами вже проводили в минулому, хто був з нами на радіохвилях, то ви можете згадати про це. Давайте ми поговоримо з вами про вірність Богові. Вірність Богові починається з рішення жити за Божими принципами. Давайте розглянемо цю ідею на прикладі життя біблійного героя Йосипа. Батько Йосипа, Яків, був у заповіті з Богом. Проти в сім'ї Якова постійно була конфліктна обстановка. Дружини боролися за любов чоловіка, брати ненавиділи Йосипа за те, що батько любив його найдужче. Брати Йосипа взагалі були дуже підступними людьми. У свій час вони вирізали ціле місто, помстившись таким чином за свою сестру. Обставини в сім'ї були складними, але Йосип відстоював Божі принципи. Із заздрості брати захотіли вбити Йосипа, але в кінці кінців таємно продали його в рабство. Він потрапляє до Єгипту, де на нього знову чекає маса випробувань. Тут і тюрма, і рабство, і домагання жінки-хазяїна. Проте вірність Богові дає йому можливість завоювати серед людей авторитет всюди, де б він не знаходився. Буває, ми сьогодні виправдовуємо себе тим, що в житті щось не складається, що обставини проти нас. Але справжня вірність Богові не дивиться ні на які обставини. Йосип розумів, що всі обставини допустив Бог, тому не боровся з ними, тим самим не боровся з самим Богом. Він змирився і покорився. Пізніше Бог дуже високо підняв Йосипа в житті, а Йосипові брати прийшли в кінці кінців за покаянням. Бог дав голод в тій місцевості, де вони жили. Він використав фізичну нужду для того, щоб поповнити духовну. Якщо ти стомився від постійних тупиків у своєму житті, замислись, можливо, це Бог звужує шляхи для того, щоб ти прийшов до нього. Можливо, всі складнощі у твоєму житті траплялися тільки для того, щоб Бог зустрівся з тобою. Йосип ходив перед Богом і був слухняним йому при будь-яких умовах. Влада, яку дав фараон, не закрутила йому голову. Він не користувався благами у зло, не брав ні золота, ні жінок. Він розумів, що ходить не перед начальством, а перед Богом. Йосип боявся Бога, боявся його засмутити своєю поведінкою. Брати думали, що Йосип буде мститися їм після того, як помре батько Яків, бо вважали, що Йосип ходив перед батьком. Але Йосип ходив тільки перед Богом. Що нам робити, щоб бути вірними Богові завжди? Прийняти рішення – це робити. Пам'ятати, що за всіма обставинами стоїть Бог. Ходи лише перед Ним, а не перед кимось іншим. І нехай Бог благословить вас бути вірними Йому до кінця. Вірним істине святой будь, служитель Божий. Не колеблясь, вере стой и борися с ложью. Не колеблясь, вере стой и борися с ложью. Как верный Даниил, ты всегда готов исповедать Бога сил посреди врагов. Исповедать Бога сил посреди врагов.
страшися нічого, віруй і мужайся, і за Бога свого з радостю сражайся, і за Бога свого з радостю сражайся. Все, чем мир здесь дорожит, так пред Богом бедно. Но великое творит дух любви победно. Но великое творит дух любви победно. Перед миром смело, по его иди пути, делай Божье дело, по его иди пути, делай Божье дело. Посреди врагов. Тебе, мой Бог, мое моление, дерзаю с духом произнести, излить всю боль и все томление. Одно лишь только утешение в молитве этой ты и есть. И в счастье пред тобой склониться, всем естеством желаю скрыться от всех ненасти и забот, и горько плакать, и молиться от беспощадности невзгод. Ты знаешь, сердце мое, Боже, что для меня всего дороже всех благ, сокровищ, наслаждений, одно короткое мгновение побыть наедине с тобой. И с этим ничего в сравнении не может быть. Одной мольбой к тебе об этом я взываю, и горько плачу, вспоминая ненастных прежних дней печать. И как ни плакать, ни стонать, свободный раб. Моя свобода могилы мрак, и на земле я сын плененного народа. В чем боль привычкой стала мне, в чем стал привычен горький жребий, и что осколки детских лет остались, словно нежный свет зари, не вспыхнувший на небе. Но лишь одно мне не понять. Зачем кому-то отбирать, топтать и рвать мою отраду, мою последнюю усладу, когда в молитве к небесам, к тебе лечу? Я не отдам! Я не отдам под власть закона красу молитвенного стона. И на попрание ногам свое единственное счастье, могуществу жестокой власти не допущу и не продам. Я волен в духе, пусть не в теле, но тленным только прах царит. Ты будь судьей в этом деле, тебе мой дух принадлежит. Тебе мечта и утешение, эти краткие мгновения. Что в жизни лучше может быть, когда, склонив свои колени, душою жаждущей общения, вновь обретая силу жить? Тебе, мой Бог, тебе всю душу и тайны горечь отворю. Приди, я сердцем жажду слушать и ощущать любовь твою. Возможно, не было молитва такой, как в этот древний час, но силой времени не скрыто то, что кричит порой и в нас. Кто мог душе твоей усталой, душе измученной, без сил сказать о том, как много дала судьба твоя
о Даниил. Ты мог ценить тем незаметным, тем незавидным и простым, простым общением с Богом. В этом ты мог дышать буквально им. Ты мог, что многие не могут, что очень многим невдомек, то, как душа приходит к Богу и как душе приходит Бог. Но ты не знал тогда в терзании среди зверей во рву о том, что через заслон веков потом посмотрит с чистым пониманием святая церковь и в страдании пойдет за Богом сим путем. И в лицах слабых, неспособных, но внутренне тебе подобных, она сумеет сохранить все, что нам дано в утешение, в поддержку, в слово наставления, все, что дает нам силу жить. А царь, чего он горько стонет? Уже ли ему дано страдать? Уже ли вправду сон отгонит великой совести печать? Тебе ли грозному владыке рыдать, как малому дитю? Тебе ли, чей скипетр великий под властью держит всю страну, тебе ли стонать, как раб под гнетом, чья незавидная судьба так малоценна и черна, но в чем-то мрачном и далеком с собой так схожа на тебя? Теперь ли ты постиг, стеная безжалостную правды суть? Теперь ли ты познал, рыдая, что капли гордости чуть-чуть, вкусить совсем немного надо для славы тленной, и затем она, имея силу яда, убьет в душе любовно тем, чем дорожить как жизнью нужно, и что нам жизнь несет с собой то, что зовем мы просто дружбой, что так не ценится порой. Хотя не нам судить об этом, чего в душе греха таить, мы все виновны. И при этом не даст нам правду совесть скрыть. Но ты взгляни, там над востоком алеет небо, посмотри. А друг, твой друг во рву глубоком, возможно, жив еще. Беги, беги, надежда упования тебя пусть снова оживит. Пусть вспомнит с радостью сознание, что Бог прибежище ищет. Вот ров уже перед глазами, довольно горестно вздыхать. И не стесняйся закричать, нет в том стыда кричать слезами. Нет в том позора и греха, и душу изливай устами во тьму безжалостную рва. Где ты, который любишь Бога? Ответь, смог ли спасти тебя тот, кому верен был во многом, кому служил, кого любя ценил превыше жизни тленной, превыше радости мгновенной, не побоявшись умереть, спас ли тебя твой Бог? Ответь! Я, отступая здесь, замечу, что очень трудно описать простой рифмой силу встречи. Мне легче смыслом передать, возможно, пусть и недословно, но слишком силен этот миг, насколько сладостно, огромно схватило время этот стих. Но я бессилен, я признаюсь, возможно, я бы так не смог, но в крике этом содрогаюсь, я жив! И жив Господь мой Бог! Ответьте мне, кто правду любит, и тот, кто в истине живет. Уже ли Бог своих забудет? Уже ли своих оставит тот, в ком счастье, мир, любовь, свобода? И кто готов в огонь и в воду идти? Но с теми лишь идет, кто служит не себе в угоду. Пусть это слово подтвердит и тот, кто в горе муку знает. Пусть эта истина пылает и изнемогших обновит. А дней прошедших быль живая, на миг открывший тайный тень, зовет, зовет, не уставая встречать грядущий новый день. Что он несет нам, мы не знаем, учась же временем ценить, мы чаще Господу взываем и получаем силу жить. Как тяжко бывает на сердце порою, идя по тернистом и узком пути, но все же иду я, Спаситель, с тобою, как
ты повелел за тобою идти. Но все же иду я, Спаситель, с тобою, как ты повелел за тобою идти. Я странник и пленник в стране незнакомой, никем не любимый и всеми забыт. Висит моя арфа на ветке вербовой, и песнь умолкает, струна не звучит. Висит моя арфа на ветке вербовой, и песнь умолкает, струна не звучит. И часто бывает, как плачет ребенок, так я сокрушаюсь и в скорби молюсь, и к родине славной, и крепко любимой, душою и сердцем и духом стремлюсь, и к родине славной, и крепко любимой, душою и сердцем и духом стремлюсь. В лазурное небо, где солнце восходит, туда к небесам устремляю свой взор. Там путник усталый приют свой находит, там всеми желанный получим покой. Там путник усталый приют свой находит, там всеми желанный получим покой. Сьогодні ми маємо прекрасний час ось тут нас в радіостудії. Ми знову зустрічаємо гостей, яких ми запросили. Дуже раді тим, що вони відгукнулися на наше запрошення. Я думаю, що це є благословінням для нас і обов'язково буде благословінням і для вас, коли ви будете слухати нашу бесіду, нашу розмову. Я думаю, що це буде служити вам для вашого духовного росту також. Тож, я радий представити вам сьогодні, я навіть скажу трошки більше, це є і мої близькі родичі. Я сьогодні для вас представляю двох ще зовсім молодих друзів, хоча вони вже є в статусі дідуся і бабусі. Але вони ще зовсім молоді. Тож, слово передаю брату Петру Степановичу Члек. Він сьогодні ось тут в радіостудії зі своєю дружиною Алою. Будь ласка. Коротеньке знайомство з нашими радіослухачами. Раді зустрітися з вами в ефірі, дорогі радіослухачі. Вітаємо вас. Як вже ви чули, мене звати Петро. І моя дружина Алла поряд зі мною і з ведучими цієї передачі. Думаємо послужити, якщо зможемо, чимось для вас, підбадьоренням, підтримкою. І поділитися деякими історіями з нашого власного життя, минулого, звичайно, і, можливо, і це стане якимось підбадьоренням для християн, які слухають ці радіопередачі, живучи тут в Сполучених Штатах, і не тільки в них. Тому що різні ситуації зустрічаються в житті кожної людини, і вони завжди є різними. Буває, багато людей не знають, як правильно поводитися в тій або іншій ситуації. Хай Бог допоможе і благословить вас всіх. Я також всіх хочу вітати, хто нас слухає сьогодні в цей вечірній час. Дякую. Давайте ми повернемося тепер в недалеке, далеке, минуле. І трошки більше ознайомимося з вами особисто, з вашим життям. Або ж, як ми можемо сказати, з вашою автобіографією. Якщо
дозволить це вам зробити ваша пам'ять, давайте повернемося десь, може, ближче до дитинства, щось нам трошки розкажете. Я дещо про вас знаю, можливо, я буду щось і запитувати з цього, для того, щоб ви говорили про це. Але давайте почнемо з вас, брат Петро, щось з дитинства. Я знаю, що вам є що розказати, засвідчити про те, що вже з раннього дитинства ви зустрілися з Господом, який є реальний. Так, і дуже радий тому, що я зустрівся з ним. Життя моє не прийшло даремно, я би сказав. Мої дитячі роки, моя юність. Ви народилися в християнській сім'ї? Народився я в християнській сім'ї. Мій дід, якого також було звати Петро, мамин тато, Петро Федорчук, покаявся ще до війни. По татовій стороні... Мій тато, ще коли був зовсім молодим хлопцем, служив прислужником православній церкві в попа. І якось так сталося, що він також на одне свято побачив не зовсім правильну поведінку священника і вирішив більше не йти до тієї церкви. І пізніше він пізнав Христа як свого Спасителя. От. І вже коли я народився, батьки були, звичайно, віруючі, сім'я християни віри Іванівської. От, і росли ми в цій сім'ї. Місто Володимир Волинський народився я. Було семеро дітей. Старший брат, ще зовсім в дитячому віці, на літніх канікулах втопився. З своїми друзями плавали на озері. Ну, і нас залишилося шестеро дітей. Відвідували церкву в місті Володимир-Волинському. От, ще на той час збиралися по хатах, молодобного будинку не було. Навчалися в школі так само, як і всі діти. І згадується мені один момент з шкільних років. Так, я хотів особливо підмітити, що був один такий яскравий момент, де ви насправді бачили, що Господь іде з вами. Їх було, можливо, і не один, і були ще якісь, можливо, такі, але особливо оцей один. Пам'ятався мені на все моє життя, і навіть дітям я своїм вже не раз розказував про це, але вони, звичайно, як діти, не завжди все пам'ятають, і от якось не так давно ми були, про це заговорили також, і вони, а чого ви, кажуть, нам не розказуєте? Ну, і прийдеться зробити ще один такий момент, щоб... Знову ж таки, нагадати їм. Я думаю, якщо ви пам'ятаєте, хто вихідці з минулого Радянського Союзу, в якому відношенні була держава до християн, до Бога. Ну і так само ми жили в тій самій ситуації, в школах, в своїх, хто відвідував, різні інші навчальні заклади і на своїх роботах. І було так, що я не знаю чому, в сім'ї я не пам'ятаю, щоб нас батьки вчили, ну, скажімо, в школі не брати зірочку піонерську, не вступати в комсомол, не бути жовтенятками, піонерами і щось таке. Але от якось так було закладено в серці, в розумі, що ми розуміли, що це неправильно, що це не будує духовної людини, не дає їй духовного зросту, і воно йде в першу чергу проти Бога. Ну і взагалі сама країна, система країни була атеїстична, тому ми з ними не могли навіть йти в ногу, згоджуватися з їхніми думками і з їхнім напрямком. І якось так сталося, що вже в старших роках, в старших класах, так як ми знаємо, там була школа одна, вона була, як тут в Америці, початкова, середня і вища школа, це все було в одному приміщенні, на одній території. І це, я думаю, було приблизно десь 6-7 клас. Була в нас завучка. І я вже і не пам'ятаю ім'я і прізвище, але знаю, що добре запам'ятав, що її було по батькові Гервасівна. Дуже їй ми не сподобалися, як сім'я, наші діти, які не хотіли йти в ногу з тим часом і з системою. І вона зацікавилася дуже, почала займатися нашим вихованням, викликали батьків до школи, потім викликали тата на роботу, до парторга, до директора, викликали в міську раду.
І дійшла справа до того, що вони вирішили батьків залишити батьківських прав. Тому що вони не погоджуються з ними, і ми, діти, якби слухаємося батьків більше, ніж керівництво на той час. От. І не один раз викликали тата до парторга, він працював на птахофабриці в Володимир-Волинському. З директором розмовляв, звичайно, приходив додому, розказував про свої зустрічі, про свої розмови. Пізніше в міську раду викликали. І ми цього не знали, вирішення справи до кінця, але остання зустріч була тата в міськраді з представниками влади. І сказали, що залишається десь приблизно тиждень часу, і повинна це вже чимось закінчити, ця вся справа, ці всі події і зустрічі. І рухала цю справу саме оця заочка нашої школи Гервасівна, яка вирішила лишити батьків їхніх дітей. Вас перевели би в інтернат, так? Десь в якісь загальні такі місця, думаю, що на той час виховували вас за ідеологію того часу. Як держава мала ці спеціальні заклади дитячі для дітей, де вони як хотіли їх так виховували, і чому хотіли, тому вчили. І якби це вже дійшло до такого моменту, до такого стану, я думаю, що нам би своїх батьків прийшлося, можливо, і ніколи не бачити, можливо, на якісь роки. Але це так не сталося, по Божій милості. От, залишалося 3 дні до цього моменту. І йшла після школи ця заочка додому. Навчались ми в середній школі №1 міста Володимира-Волинського. Якщо хтось знає, це було прямо біля траси, яка йшла Львів-Брест, з Новолинська, Володимир, на Коваль. І ця школа стояла прямо біля цієї дороги. Вона вийшла після роботи, йшла додому на тротуар. І їхав грузовий автомобіль, який збив стовп електропередач. Він падає на неї, і вона помирає. Закінчилось її життя. 3 дні перед цим, вже, як би сказати, останнім рішенням цієї справи всієї нашої. Після цього все затихло, більше ніхто її не рухав, ні на птахофабриці, де тато працював, ніхто з представників міста або школи більше нас не зачіпали відносно цього питання. І я в цьому всьому бачу тільки милість Божу. Звичайно, мені шкода, що ця людина загинула, її душа, я так по обставинах бачу, але Бог являє милість над своїми дітьми, які служать йому і живуть для нього. Буквально з раннього дитинства, коли ви це, можна сказати, пережили, бачили це, аж до цього часу, це вже пройшло багато років, чи можете назвати якийсь такий момент в вашому житті, щоб ви сказали, Бога зі мною не було? Навпаки, я можу назвати, я думаю, що не один момент, коли я можу підтвердити, що це Божа милість, Його ласка в житті нашому, в житті християн, в житті Його дітей, можливо, навіть в моєму власному житті, в житті моєї дружини, в житті вже нашої сім'ї спільної і в житті наших дітей, сім'ї нашої вже з моєю дружиною, що Бог супроводжує своїх дітей, Він піклується про них, Він дбає про них, Він їх охороняє, Він їх береже, але знову ж таки, нам треба залишатися Йому вірним, служити Йому, прославляти Його. І особливо цю справу дуже непросто робити тут на материку, якого ми живемо зараз, який називається Крайнім Заходом, тому що дуже багато різних приманок цього світу, немало спокус різних, які, якби сказати, відводять нас від правдивого життя і служіння для Бога. І я би побажав вам, дорогі радіослухачі, щоб Божий страх, який називається початком мудрості, в Слові Божому ніколи вас не залишав. Давайте ми ще звернемося до Алли Федорівни. Також давайте згадаємо дитинство. Я знаю, що у вас також є яркий приклад того, що дійсно можна сказати аж майже від самого народження. Вже Господня рука була над вами. Я також народилася в християнській сім'ї, в нас всіх було 6. Коли ми народилися з братом, ми двойнята, ми дуже захворіли, дуже малесенькі ще були. У нас дуже рани на тілі
повикидало. І мама, до чого ми були в лікарні і нічого не допомагало. Мама наскільки вже змучилася, прийшла додому. І дідусь мій пішов на собрання. І прийшов в церкву і каже: «Помоліться хоч за Женю». Каже: «За дітей не моліться, за Женю». Бо каже: «Вже немає сили, вже, каже, вмирає». І після тієї молитви прийшли і каже: «Він взагалі просив молитися за маму, якби вашу, і за те, що вже на ваше життя надії не було». Да, навіть від лікарів і не від людей, як кажуть. Так, да, він же просив за маму молитися. І вони прийшли додому, і діти спали. І після того така була милість Божа, ми здорові. І мама завжди дивиться на нас, каже, яке Бог чудо зробив. З вашим тілом сталося щось неймовірне. Воно обновилося, як малих дітей. Да, воно потрошки і стало, як маленьких немовлят, тіло чисте. А якщо би ще пригадати з вашого життя, був один такий момент, що ви займалися, і це вже я, як би сказати, коли прийшов до вашої родини, я про це почув, це вже було в часи, коли прийшла така воля для того, щоб сповідувати Господа своїм Спасителем. Але до того, як ще це все було закритим, ви займалися якоюсь однією справою, про яку навіть рідні ваші не знали. Нам би цікаво було про це почути. У нас така була група, і ми їздили на місію, по селах проповідували Слово Боже. О, і подружка, вона десь завжди ходила, вона мені не казала, куди це вона йде. Це була така рання молодість, так? Так, да, вона не казала, ну я не сильно так вникала, ну не треба, то не треба. А один раз вона мене запросила, каже: «Ти підеш з нами, але ти не маєш нікому нічого говорити». Я прийшла, дивлюся, вони печатають Євангеліє від куда Іоанна. Куди ви прийшли? Ми прийшли до віруючих наших людей з нашої церкви в підвал. І там в підвалі вони і печатали Євангелію від Іоанна. І мене навчили. І ми там печатали, йшли городами. І деколи, ну, вечором, більшості, що вечором. А потім, я знаю, перенесли в друге місце, вже біля нас недалеко було, вже було легше йти. І ми, ну, багато печатали. Там такий брат Володя був, казав: «Алка, резче, резче, бо треба скоро і багато». І скільки ви приблизно, тобто ви Євангелію від Івана печатали, що це були за механізми, що це були за печатні станки? А то такі були станки. Браття з нашої церкви зробили, самі змайстрували станок, який печатав оці листівки від Іоанна. І ми їх печатали. А потім в другій хаті їх складали. Я до того їх складала, але я не знала, що вони тут печатаються. І ті, що складали, ніхто не знав, що вони печатаються, просто складали. А потім я вже пішла туди, і я вже знала, що там ми таку роботу робили. Благословенно. І взагалі, як відносилася ваша сім'я до того, що ви десь пропадаєте якийсь час? Чи вони вас запитували, чи вони щось догадувались, чи взагалі просто це вони навіть не могли догадатися, що таке існує? Я думаю, вони навіть і не могли це догадатися, і ніколи мене не запитували. Я так вибігла і побігла, і знов прибігла. Скільки років вам було в той час? Може, 18 було. Як думаєте, якщо ви десь там на городах, поки ви йшли до того підвалу, вас, як би сказати по-нашому, зловили б за те, що ви таким займаєтесь? Такого навіть в думці ніколи не було. Але що би за це було? Така була молода і бігла. Не думали про наслідки. Нам не казали, цього. Що за це має бути. За це було б дуже серйозне. Але давав Господь вам такої давав сміливості? Таку... Давав навіть такую... не думати про те, що може статися, коли щось про це знають інші. Ну, нас предупредили, щоб ми нікому нічого не говорили, навіть своїм подружкам, друзям, незнайомим нікому. Ми просто ходили, робили і назад. Скільки людей в цьому участвували приблизно? Може, четверо дівчат. І ті, що ми вже так забирали листочки, а ті, що штампували, от я забула те слово, яке називається. Може, всіх 8, може, 10. 8, так? Да? І якщо би згадати, приблизно скільки екземплярів ви їх напечатали? Того я не знаю. До багато тисяч кожну неділю їхали на евангелізації і вже ті Євангелії роздавали людям. Тобто це саме був такий момент, коли починалося більш таке вільніше євангелізація, і, напевно, тоді була
гостра нестача літератури, а лише відкритих потоків таких Біблії не було. Так, і тому що багато людей дуже втомилися від цього світлого майбутнього, якого ніхто не дочекався до сьогоднішнього дня. Обіцяли всім, обіцяли дуже довго, обіцяли дуже голосно, але ніхто його ніколи не зустрів. І люди були змучені духовно. Його навіть на горизонті не було видно. Так. І хотіли щось, якось заповнити чимось цей вакуум духовний в житті своєму і в житті своїх друзів. І, як ми знаємо, кордони тоді дуже оберігалися нашою державою, керівництвом, всіма, хто був задіяний в цій справі. Ніяка література за кордону не могла поступити, і тому було необхідно щось робити для того, щоб можна було заповнити цю нестачу духовного хліба на території Радянського Союзу на той час. І тому то організовувались такі групи, вони були не одна, не тільки в Нововолинську, не тільки на Волині, скажімо. Це я знаю на Волині не одну таку групу, яка існувала на той час. І вони були і в Білорусі, вони були в інших областях України, і не тільки. Тому що була така гостра потреба в тому, щоб можна було задовільнити цю потребу для людей, хто бажав зустрічі з Богом, хто хотів цього хліба життя. Цікаво, що на той час вже були такі молоді люди, посвячені, так, яким було 16, 18, 20 років, які вже могли займатися такою дуже серйозною справою. І за яку навіть, якщо би це прийшло до світла, були б дуже серйозні наслідки. Були б, якби, я думаю, знайшли. Я знаю ще одну таку групу, також на Волині вона працювала, в якій, як сказати, мимоволі, своєї мимоволі я був задіяний, я не знаю навіть, що я роблю, для чого. І я їм, ну, тому що я, як сказати, електрик з моєї молодості, я їм змайстрував спеціальне світло, це була спеціальна розмір і форма для того, щоб коли вони проявляли ці свою працю, друкування християнської літератури, воно просвічувалось на світлі, проявлялось таким чином. От, і працювали, люди працювали багато, і просто дуже навіть християнство було втомлене в цьому, що не хватало. І держава просто дуже з людей, просто можна так сказати, простим словом, знущалася в цьому плані, не даючи людям абсолютно ніякої релігійної свободи, хліба духовного. І люди були втомлені, люди йшли на все тільки для того, щоб комусь поділитися своїм сусідом, поділитися знайомим, поділитися з якимись своїми, з ким вчилися рядом, або можна було щось сказати про Христа і разом щось людям дати, щоб вони могли самі прочитати, щось побачити. Цікаво, що в ваших ранніх роках, як би сказати, ви вже бачили поряд з вами Бога. Або ж він жив не тільки поряд з вами, не тільки існував поряд з вами, він в вас був. І коли прийшов час вашої ранньої молодості, подальшої, дні роки життя вашого, на цьому не завершилося все. Ви підключилися до цієї праці, ви були на місійних полях, можливо, щось трошки про це з нами поділитись. Я знаю, що виїжджали за межі навіть України. Так, підключилися мимо своєї волі, тому що була така потреба. І це, ну, як би сказати, виростали ми, як ви вже чули, в християнських сім'ях. Ми були, якби, привикші до такого способу життя. Ми розуміли, що це людина, вона потребує цього. І ми, як християни, розуміли, що ми світло Христа, ми повинні освічувати цей світ, допомагати людям знайти це світло, знайти дорогу до Бога, шлях до спасіння. І ми працювали в цьому напрямку і були дуже задоволені, якщо нам щось вийшлося, хоч би щось маленьке зробити в плані євангелізації, в плані служіння для невіруючих людей. І так само були ми привикші працювати по своїх церквах. Це були задіяні в дитячому служінні в церквах, в молодіжному служінні, відвідували інші церкви, сусідні церкви, області, сусідніх областей. А пізніше вже так само так, були на евангелізації. Я особисто з групою з молоді, це ще був далекий 89-й рік, були на місійній праці майже рік в Криму. Коли ми туди заїхали весною і почали знайомитися з місцевими, там так само були віруючі, маленькі групки,
їх дуже переслідували. По хатах вони збирались, молотовних будинків майже не було. Вони дуже були, так сказати, ну, стурбовані тим, що якщо про них знають, їх можуть штрафувати, їх можуть навіть арештувати. І коли це вже була така майже відкрита організація, 89-й рік на західних областях України, то в Криму їх ще штрафували на той час. І вони були дуже, дуже налякані. Коли ми з ними пробували розмовляти, то вони були згідні щось робити. Вони з нами виходили, ми їздили по великих містах Криму, по набережних, співали, проповідували. Там було дуже багато туристів з різних сторін Радянського Союзу, які так само були дуже втомлені, дуже зморені цим духовним голодом. І коли вони чули щось таке про Христа і що зв'язане з Богом, вони підходили, обступали нас, задавали різні питання. Ми тоді, наша група ділилася на маленькі групи, з ними розмовляли, з ними бесідували на різні теми християнські. Вони запитували, де взяти адресу, як знайти таких людей. Ми з далекої Росії, ми звідти, можливо, ви когось там знаєте. І нам приходило неодноразово писати, дзвонити до наших друзів, взнавати різні адреса, адреса молитовних будинків, адреса християн якихось, щоб допомогти цим людям, які там зустрілися з нами, щоб їм дати якісь координати далі, щоб коли вони поїдуть на свої місця проживання, могли продовжити свій духовний зріст і глибше знайомство з Богом і з Біблією. Алла Федорівна, ви щось додавите? Тому що я знаю, ви теж виїжджали за межі України, в інші республіки, і також молодість ваша була присвячена для праці. Да. Ми в нашому місці їздили по селах на евангелізації, а потім поїхали в Карелію. Петрозаводськ, потім в Карелію, город Костомукшу. І молодь з нашої церкви, і я, і ми там теж трудилися. Вели недільну школу, співали, на Пасху виступали в великих залах, дуже великих. Здається, що ми там, така молодь, нас так мало, а ми такі великі там собрання проводили. Скільки часу ви там пробули? Пару місяців, певно, було. Хтось був довше, хтось рік, хтось менше. Кілька разів їздили, так. Як каже Слово Боже, Псалтир 16, а російський переклад каже так, що межі мої пройшли по прекрасним містам. Так можна приблизно сказати і за вашу молодість. Да. Ну, як завжди, молоді роки, вони проходять і закінчуються тим, що двоє людей зустрічаються. Одного разу це трапилося в вашому житті. А коли це сталося? Які це роки? Якось так трапилося. І дехто з друзів моїх одразу після армії одружився. Я не знаю чому, але я ніколи не шкодував в своєму житті, що я одружився трошки пізніше. От вже мені було 26 років, майже 27. І моє життя, моя молодість не пройшла даремно. Тому що завжди ми були задіяні в церкві, в справах організації, праці з молоддю, праці в церкві, з невіруючими. І я дуже здоволений, що саме таким чином пройшло моє життя. Пізніше, після того, як я говорив трошки раніше, після часу, майже року, якого ми провели в Криму, проповідуючи, тоді, якщо хтось пам'ятає, можливо, транслювали такий фільм «Ісус», він тоді був дуже самий популярний, тому що взагалі на той час не було ніякої християнської літератури і ніякі фільми або кіно, і не було навіть мови, але це вже починався такий час, і дуже багато людей хотіло подивитися, послухати, і дуже багато людей небайдуже відносилось до цього. І це був добрий нам час, щоб роздати якусь християнську літературу, яка так само здобувалася на цих підпільних друкарнях ще на той час. От, і засвідчити людям про Христа. Ну, і пізніше трошки ще ми були в Полтавській області, там працювали, так само трошки місіонерською працею займалися, це було 30 кілометрів від Полтави, Решетілівка, такий районний центр. І приближався 27-й рік вашого життя. А на той час це був перший рік заснування місії «Голос надії» на Волині.
Молодь з міста Новолинська їхала в Луцьк. Там було перше з'їзне зібрання місії «Голос надії». І моя сестра, старша Валентина, вже була одружена, проживала на той час в місті Новолинську. Її чоловік Олександр Кальчик. І домовився я з ними, що вони мене по дорозі в Володимирі, вони їхали через Володимир, заберуть, і ми їдемо на це з'їзне, значить, зібрання місії. По дорозі там ми зустрілися в цьому автобусі. Після того, звичайно, ми зустрічалися ще не один раз. От, ну, але саме з такого місця, з такого моменту почалося наше знайомство. Там було наше знайомство. Двоє місіонерів зустрілися на місійному з'їзді. Ну, це взагалі так і складається. Так і мало складатися. Сьогодні це був який рік? 91-й. І в 91-му році ви одружилися, да. Так? От з 91-го народилася ваша сім'я. Сім'я, так. На сьогоднішній день ви вже, можна сказати, велика сім'я. Багатодітні батьки. Трошки про свою сім'ю. Хто сьогодні є в вас? Скільки дітей? Давайте після нашого одруження в жовтні 91-го року ми ще разом поїхали знову ж таки, тому що церква міста Новолинського продовжувала і на сьогоднішній час там продовжується справа євангелізації в Карелії, в Костомукші, в посілках і селах навколишніх. І ми їздили знову ж таки разом туди в Карелію. Це якраз було Різдво, Новий рік, свята. Якийсь час вже знову, як молода сім'я, там провели разом. От. І 92... Те, що називається тут в Америці ханімун, так? Ханімун ваш також був в праці. Бачите, на той час ми навіть не знали, що це за мед, і як його їсти, і був він для нас таким, як він був там, на той час, на тих територіях. От. Але так само, це дуже велике задоволення, бачити людей, проводити ці... Служити просто людям і бачити задоволення від цього служіння, як люди підходять, щось питаються, наскільки вони просто як діти малі, задають різні питання, вони цікавляться, що це таке, як Богу служити і жити для нього. Ну і... Ваша сім'я. В 92-му році народився наш старший син на ім'я Руслан. Сьогодні в нас є 9 діток, 3 старших сини і... 6 дівчат. 6 дочок. Так. І вже сьогодні навіть вас сім'я збільшується за рахунок внуків ваших. За рахунок одруження наших старших синів. Маємо 2 дуже гарні, розумні християнки, невістки, яких ми рахуємо дочками своїми. От, і маємо 3 внучків. Так само дуже раді, що Бог нас благословив ними. Шлях життя. В ньому ви зустрічали все, або ж все. І бачили завжди руку Божу. Ви бачили завжди Божу допомогу. Приходить один такий момент, і ви чекаєте вашу останню дитинку. І коли вона народжується, то деякі новини, які ви почули, трошки щось змінили, напевно, вас самі. Давайте ми сьогодні пригадаємо щось про це, взагалі, сам цей іменно момент. Я ще хочу нагадати один момент життя, коли наш старший син був дуже маленьким. Ми проживали на той час в Новолинську. Взагалі, після одруження ми прожили в Новолинську тільки 4 роки і виїхали до Сполучених Штатів, де проживали вже дехто з моїх родичів, з родичів моєї дружини. І коли він народився, все було нормально, ми раділи, дуже гарний хлопчик, розумний. І якось так сталося, що він грався і впав. І коли він впав, він якось так вдарився, що навіть перестав майже дихати. Мене на той час не було в тій кімнаті з ним, і де була моя дружина біля нього. І вона його взяла, я був в другій кімнаті, вона його взяла на руки, побачила, що він просто... як перестає дихати, губки синіють, руки, ножки, як би сказати, обвісли, тому що він, ну, майже на грані закінчення його життя. І вона в такій, як би сказати, в розпачі почала мене кликати. І я підбіг
І бачу, що справді така ситуація, і дивлюсь, дитина майже закінчується її життя. І що робити, куди йти, кого кликати, і як діяти. І просто почав дуже молитися, підняв його на руки до Бога, почав дуже молитися. Я не знаю, просто на моїх очах. Це буквально якісь, я не скажу, що хвилини, це були секунди. Вертається до нього життя, вертається колір до його лиця, до його тіла. Він заворушився, набрав повітря, і все, якби нічого не було. І коли вже він виріс старшим, я йому неодноразово вже про це розказував, нагадував. Так само, дуже цікаво для них. І я думаю, дорогі радіослухачі, що таких яскравих моментів в житті дітей Божих, в житті християн, можливо, в житті вашому, в ваших сім'ях була не одна. І було б дуже добре, так само, щоб ми поділилися, хтось з вас, можливо, залишили оцей духовний багаж, духовний, як би сказати, такий хліб для своїх дітей, для своїх внуків, досвід цей, що робить Бог з своїми дітьми в їхньому житті, в їхніх потребах, як він виходить на зустріч, в їхніх проблемах. Ну і ще один момент, про який вже брат Леонід нагадав. Остання наша доця на ім'я Софійка, яка народилася трошки більше 3 років назад. Шановні радіослухачі, дякуємо, що ви були з нами на протязі цієї години. Наш час швидко спливає. І тому ми запрошуємо вас приєднатися знову до нас через тиждень в цей самий час, на цій же хвилі, і ми продовжимо нашу бесіду з сім'єю Петра та Алли Члек. Будемо чекати на вас. Рясних вам Божих благословінь! Хоч ноги свої об каміння збиваю, все ж в небо дорогою вправди іду. Служити всім серцем тобі я бажаю, з тобою лиш, Боже, до цілі дійду. Я до кінця земну дорогу, як твій слуга, хочу пройти. Каміння гостре ріже в ноги, але мій спасе бачиш ти. Каміння гостре ріже в ноги, але мій спасе бачиш ти. Я до кінця спасіння пісню, як щастя хочу донести. Буджу свій край, поки не пізно, бо так бажаєш, Боже, ти. Буджу свій край, поки не пізно, бо так бажаєш, Боже, ти. Я до кінця свій хрест терпіння без нарікань хочу пройти. Життя, мов море, реве та пінить, той рев спокоїш, спасе ти. Життя, мов море, реве та пінить, той рев спокоїш, спасе ти. Та в небі я сам з собою, лише ти спасе проведи. Серед гарячих ночей бою своїх вести бажаєш ти. Серед гарячих ночей бою своїх вести бажаєш ти.
до кінця земну дорогу, як твій слуга, хочу пройти. Каміння гостре ріже в ноги, але мій спасе бачиш ти. Каміння гостре ріже в ноги, але мій спасе бачиш ти.